Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу в Telegram, де ви зможете знайти найкращих майстрів. В наш час дуже популярна плитка великого формату. Який це формат? Це 3,20. Але вона не так часто попадається плиточнику. Тому плиточник думає, як же застосувати плиткоріз для великого формату, для різу формату меншого, наприклад, 1,20 м. Тому я вирішив зробити порівняння, батл різних плиткорізів на довжину 3,20 для різу меншої плитки розміром 1,20 м. Для цього я зібрав плиткорізи, зараз я вам покажу, які будуть використовуватися. Вони зібрані по вартості, тут стоять. Це Sigma Керакут, вона ж у мене в прокаті. Слідуюча йде Сірія італійська, слідуюча йде Батіпав, слідуюча йде новий Ruby Slab Cutter, слідуюча йде Батіпав, вибачте, це Раймонді. Ой, це гарний інструмент, вибач, Раймонді. Слідуюча йде Батіпав. Слідуючий йде зовсім новий Шиджинг на довжину 3,50. Слідуючий йде Біхай. І останній, найдешевший, це Рубі. Плитку будемо різати ось таку плитку. Традиційно 1,20 м. Звісно, у нас є помічники, які будуть допомагати в різу плитки. Зараз вони трошки зайняті. Найкращі майстри, які працюють з Sigma в основному, але будемо працювати з іншими інструментами, правда? Ну що, зараз спробуємо. Ні, так давайте з чого почнемо? Може з найдешевших? Ну так. Ну що у нас найдешевше? Ну найдешевше Ruby, вони, оце Slim Cutter Plus. Що, Ruby дешевше, ніж Біхай? Ruby дешевше, ніж Біхай. От так от. Ну, обережно не поламайте, бо вона з двох частин. Це єдина Ruby, бачите, з двох частин, щоб різати 1,20 м. Вона такий був колись. І Ruby Slab Cutter з двох частин, щоб врізати 1,20 м. У всіх решта цільні є частини, бо вони складаються з двох частин. А Ruby складається взагалі з 4 частин. Цей Slab Cutter з 3 частин. Біхай в Ruby крав технологію. Біхай в Ruby. В Раймонді ти хотів сказати. В Раймонді, іменно такі, бачиш, як на спідах стоїть. Так, несу я плитку. Як завжди в батлах, традиційно ми беремо два плиткоріза, одну плитку, ріжемо йому навпіл і пробуємо розкраювати плиткорізами. Розламувачі я не рідні використовую, а використовую найкращі розламувачі Раймонді, які існують, вони будуть працювати однаково. Хочу зазначити, що чому вони найкращі, то вони заслужили вже довгі роки експлуатації. Є можливість вибрати, якщо ви ставите таку грань, це для товстої плитки, там більше 7 мм товщиною. Якщо ви ставите таку грань, це для плитки тонкої. Ви можете різати як прямо, ви можете різати діагональ. Ви можете повертати для діагоналі, в тому числі цей шестигранник також повертається. Тому я рахую, що, звісно, є багато підробок у Раймонді, але оригінал завжди найкраще. Але він, на жаль, досить дорогий. Але майстри, які ріжуть і ламають плитку вартістю 20-30 тисяч гривень, не заморачуються, купляють завжди найкраще, не економлять. Ну що, мужики? До вашої уваги хочу дуже коротко розповісти про плиткорізи. Це обидва плиткорізи, вони чимось схожі, тому що в них каретки зверху ставляться, вони не ходять в пазах. Тому, як на мене, вони не нажимні обидва. Звісно, наш плиточник Вегран зробив до них приспособи, за допомогою яких вони стають погружними. Але це додаткові гроші і це не оригінал. А ми працюємо оригіналом. Ну що, ріжемо навпіл? Для дитини машинку. Зняв ролика, видавав машинка.
Що сміємося? Хрустить же. Хрустить. Аби толк був, що воно хрустить. Дивись, перерізав. Ага, бачиш, чуть-чуть повернули, мені здається. А що, тут напевно, є люфти невеличкі, так? Да? Бачиш, що звідси видно, як воно повернув. Так що Хвіст повернув. Та ні, вроді рівно. Ні, рівно. Та ні, я вже привик на звикнути. міліметр є. Ні. Отак в кінці з'їхало. Це ж дихай. Так, Йому можна. бігаю можна. Ні, ну так серйозний бок. А сиджинго взагалі. Зараз дійдемо до шиджинга. Спочатку Рубі. Так, а Саш, постав на ребро, будь ласка. Що так? Воно в фазу має входити. Ай, Господи Боже мой, то сила є, умаш не треба. Не відволікай. Треба ж розібратися. Правильно. Так, тільки тут як воно тут сидить. В слідчий раз максимально роздвигаємо ці лапи. І в принципі, коли ви працюєте, максимально треба розширювати лапи. Будемо робити. Звісно, ручним плиткорізом це набагато скоріше. Це таскати по столі. Якщо є стол, то І що, чого ти по столу так? Це досить ходити його. Хоч зразу поламати. Поламався. Все, тепер що, 4 сантиметри, так? давайте 4. Тримай. Саша, ти будеш їсти? Ну, це буде ограничено. Я кажу. Вилітки іншої нема. Рулетки іншої немає. Це треба бігти в інший бок. Ну, відміряй. Та приблизно, ми ж не точно. Ми ж не плінтус кладемо. А, Ну ми ж не прищепом. Так, треба різати. Струбцинами взагалі. а де шестигранники? Або додають плиточку ще. Шестигранники, воно ж не двигати. Я замість струбцини працюю. Ух ти, як воно слабеньке. А це що за... Що ще? Зменшено? Це скільки? 3,3? 4? 4, а у Саші 3, так? 4 чи 3? А, 3, мабуть, я 4 міряв до этого. 3. Ну, Рубі відразу менше. Ей. То було брати. Щось ви підсуджуєте, по-моєму. Чого? Не знаю. Ну, справа в тому, що тут зламався на кінці і є ламп посередині. Дефект. Нормально. Ну, третій сортний брак. Правда. 3 сантиметри. У мене та ж сама історія. Перевертай, давай з другої щось. Так а на що з другої сторони? Так. А, стоп. Стань на цей плиткоріз, будь ласка.
Я її нарізав Плиточка, конечно, мільйон років назад. миллион. А, тако там ручка була друга. Ну це ж типу вони оновилися, це плюс. Ну, мені вона не подобається. Ну, можна було б зламати. Давай, пробуємо. 3 см ще раз. Ти кажеш 4 вона, да? Да, 4. А ти 3 попробуй. Так а коротше треба подивитися. Де буде стояти? Так, 3 різ. 3. 4. 4. Ладно, Я тебе буду тримати. добре. Тримати, тримай. Ага. Сейчас замеряйте линию. Ух ты, как интересно. Ага. Кончилась у нас. Плитка занадто коротка. Ні, ну ви бачите відразу, яка незручність. Що неможливо поставити присоски для. Нет, так а так и есть, наверное. На всех плитках. Що? Це не плитка. Василь, це ж Рубі. Василь. От іменно це Рубі. Не люблю Рубі. Та ладно. Я їм 12 років віддав Рубі. Молодих років. Там рівно має стояти. Стоять рівно. Ну, тримай. Треба, конечно. Та не край. А ти з тої сторони рвав? Ну що? Давай підпишемо. Не лінуйся. Не, я ж тут уже поломал. А, поламав вже? Ну, так. Що, не тут? Просто допомагати треба. Ламати. Ламати треба допомагати. Нажимайте. Так. Сейчас. Давай. Не, подожди, не трошки. Ну, пошти. А якщо менше? А Рубі впорався, я так розумію, так? Да? Да. А ти казав, давай 2 см. Одне в Рубі мінус. Не можна нажати. Не можна нажати. Не І ага. біхай так само не можна натиснути. Це мені більше подобається. Біхай компенсує Якщо зрівнювати. пружини нажати. Пружина, вона легенька, вона м'ягенька, Ну, вона хоч щось робить. Ну, щось робить, але ну, тільки в голові там теоретично воно робить, а так фізично воно нічого не робить. Мені здається, Будемо що- менше, ні? Чи відразу Рубі в сторону? Давай. Я думаю, що все. Зачем? Так, А я двоєчку. двоєчку. А, двоєчка. Яка двоєчка? Тут треба троєчку поставити. Ця ручка навіть хуже стала, ніж була, мені здається. Коректно сам. Та то здається, вони нічого не змінили, вона тільки ж довше трошки стала Да? і зверху змінилася. Так, Теоретично вона краще стала. Ну пісніш, ну звук. Звук хороший. Так, якщо оце Рубі поламає, то він буде молотити. Йому б фікстуловську ламати було б краще. Ломалку надо. Ключ есть. Тільки не рубіковський. Так, Та ключ звичайний, який тут на 11.
Ні. Все. Закінчили. Рубі у нас і найдешевший, але в принципі в цьому маленькому батлі Біхай був краще. Саш, Що? згоден? Біхай Біхай зручніший. зручніший. Біхай. Тоже Біхай. Поїхали далі. Так, ці. І тут полоска, що можна працювати з однією полоскою. Ну так, однією полоскою. Тут же треба ще й виставити, прикласти. Можливо, вона десь криво стоїть, тому і вона довше, незручніше. Біхая ми... Ні, Біхай тут все забираємо. Все. Присоски якісь чудні трошечки. Ну, вони скопіювали, це китайські скопіювали з Сігми, але звідси резину не скопіюють. Це батіпав. У нього різець 15 мм, каретка погружна вже, вона стоїть, не витягується. Ну, конструкція, як на мене, значно краще. Тут стоять пластикові ролики, 3 штуки, на підшипнику, плавно ходить. Ну, В принципі, непогано. та ширше достатньо. Я завжди, мені здається, коли ширше поставиш, воно краще ламає. Здесь пробуй. Все. Нічого собі. Батіпав. Тут без питань відрізали за один раз з одної сторони. Відламалось. Відламалось. Давайте відразу 3 см, щоб не було менше часу. Як ви рахуєте? Чи давай, ні. Давай 3. Тут різець рівно на 10 мм від планки, зручно виставляти, ставиш 4. Це батьківає, так? Так, і виходить, що у нас 3. Тут незручно. Тут 1,6. Ну, звикають же люди до всього. Люди як таракани, да? Тут стоїть 15-мм без підшипника різець, тут стоїть 22-мм традиційний різець шиджинговський з підшипником. Треба? Це воно ж залежалось. Що одна штучка? Доволі толково зроблено. Тут 2 металеві стрижня, по яким їздять 4 ролики, які піджимаються з одної сторони. Як на мене, дуже толково зроблено. Ну, ще працювало. Щось падає. Ні. Тут, звісно, Що, не йде? та дома треба вийти. Не хоче. Поламав? О! Іди це, значить, ламав. Ну то стоїть, нічого не робить. Так, так. Так, вони обидва впорались. 2 см нема смисла на такій толщині різати. 2,5. 2,5. Та ні, 2 см. 2,5? Якість різу. Якість. Вась, а що він виляє? 2,5 я отрізав.
Чого він виляє? Потому что он без присосок. Ему надо Думаешь, или Тут струбцинами 1,5 зажать блок. сантиметра, оказывается. 1,5 сантиметра. Ну дивись, цей не виляв, ну він чітко. Сейчас попробуем новый. Давай попробуємо, може вдвох будемо тримати. Зараз ми цей будемо тримати, подивимося, що він виляє. Може, тримай там между севером. Троечку, да? Троєчку. Ну таку саму, тільки спробуємо тримати міцніше. Там поки тут я тримаю тут. І тут же ви бачили, що два ролика. А там можна поставити 22 мм, але він без підшипника, це такий, він дає, він вдавлює плитку. Це для грубої такої, товстої. Чи це для красоти? Ну, як на мене, я тримаю з тої сторони. Що дергається, що підряд. Так. Я тримаю. Струбцины готовы? Да, струбцини готові. Ти тримав за цю ручку? Давив? Я за ручку только. А за цю? Не. А треба було. Бачиш, чому? Тому стоп. Ну, Я зрозумів причину. Ти вів тільки за ручку, а піднімалася сама шина, розумієш? Коли ти давиш, сама шина Иначе піднімається. Тому тут спеціально ручку зробили, щоб ти тримав і за ручку. ну, это мы Тому зараз знову вихлясте вийшло. подивимося. Так. Що там дивитися? Там все чітко. Чітко, як в Шиджинга. Потихоньку, ага. Так. Виляса лінія? Ну, є. От там, де піднімалося, воно і пішло. Тому я зрозумів, в чому проблема. Так, В Шиджингі. не в шижингі, а в майстрі проблема. Ну нічого. Це особливість цього плиткоріза. Так, зрозумів. Давайте все ж таки ще... Дефективний. Саш, Вась, ще оцю полосочку на Батіпаві? на батіпаві, щоб я зрозумів, і щоб ти зрозумів, який з них краще. О, техніка. А, так, ладно. Та приблизно там 3 см, тут же немає в нас. Ні, ну, Давай я попробую. Мені ж треба, Саш, щоб ти також сказав, що тобі більше подобається. А мені я вже так вибрав, що мені більше подобається. Ну, попробувати можна. Я розумію, Сігма зараз скаже. Що? Сігма, так? Да? Ні, сир був. Ну, шановні глядачі, маєте на увазі, що це суб'єктивне мнення. да. Да, привет. А давай я через півгодинки тебе наберу. Добренько. Давай. З трубцинкою Зараз трошки. допомогти. Ой, щось струбцинка, ну та ну слабеньке, ні, слабеньке. давай з іншої сторони. Що? Та струбцина не годиться. А, я думав, виляє. Та виляєш. Струбцинка виляє. Так, я так розумію, Був би питання. порався ідеально рівно. Немає в мене претензій. Так, і ти з трубциною будеш працювати. Так, давай. Бо одному дуже складно. Це якось краще. І присовка, і струбцинка. Так, забираємо
Ну, ця плитка у нас десь керамограніт 8 мм. Да? Мы сразу так понял? Ось там 8 мм керамограніт. Дуже вже легко на глаз визначати. До речі, оцей спосіб з двох сторон одночасно ламати, це коли найскладніша плитка, так люди і поступають. До речі, у Рубі, пам'ятаєш, було два, скажімо так, розламувача, і їм треба обов'язково було з двох сторон одночасно. Немає претензій, рівно. О, так, і який, хто кому що сподобалось, почесно. Батіпав. Батіпав. Я ж думав, сенсація буде. Батіпав краще. А от вони італійців люблять. Так, поїхали далі. Міняємо. Так, міняємо. На 3? На 3. Так, до вашої уваги новий, зовсім новий Ruby Slab Cutter. Іспанець і італієць Раймонді. Як на мене, Раймонді зараз найпоширеніший, наймасовіший. Тому подивимося, вони зовсім відрізняються принципово, правда? Це зовсім різні. Що, Саш, цю напополам, а потім попробуємо. А прейскурант у них який? А ти дивись. приблизно? А прейскурант приблизно однаковий. Ти дивись, а до ролика. Але Рубі зараз, вообще зараз Рубі не так часто купляють, тому що до них поки ще немає електричної частини, паркетки немає. А сюди можна щось додати, да? Ну, вони тобто, оголосили, що розроблять сюди паркетку. Ну, а бачиш, поки нема. І паркетку, і... Ну, або І буде, під 45, да? або буде Це каркас, або буде паркетка. Я не знаю, що буде. Та буде мощна станіна, я думаю, щось. Легенько так за... Тут присоски дуже якісні. Прям дуже легенько, прям не відчувається, як вони. Бачите, не треба нічого давити. Тут величезний рычаг, який можна різати доволі товсту плитку. Як? Що, не дорізав, Сашка? Чи... Так, перетримаємо, щоб вона... Іди чудо. Не треба було цими, типу монтоліт. Ефективно. Там намного краще. Монталіт краще? А ну чуть-чуть і вона ще тримається. Шикарно. Так, ну тепер, що, 3 см, да, традиційно? До різця у нас 20 мм, тобто, щоб відрізати нам 30, ми ставимо до 50, я так розумію. так, до А тут? Півтора. Півтора. 50. Вони однакові тим, що і у Рубі присоски сховані під шиною, але виглядають. А у Раймонді вони взагалі не виглядають, вони сховані під шиною. І ширина кріплення у Раймонді найменша. Він може різати з кріпленням найтонші точки. Хочу врахувати, що майстри зазвичай працюють самостійно, тому помічника дуже тяжко кликати. Тому і, ну, звісно, коли кріпиться як Раймонді і менша полоска, то Раймонді краще. Ну, Анатолій, з крупноформатною плиткою, Ну це яка штука, це ж 1,20 м. якщо ми кажемо про цю плитку, то так. Великий формат. О! Так. Василь, що так просто і швидко? Треба ж робити вигляд, Це що... з Раймонді. А ти що ще плануєш? 2? Да. 2 см будемо на Раймонді.
Упс. Що сталося? Это неизвестно. Не поломался, может, нет? Із всіх представлених шина не сама широка, я так розумію, у Рубі слипката, так? Зовнішня. Да. Ну ще сірі є. Ні. Що таке? Так. Притримай. Так. Ідеально рівно. Так, хлопці, давайте поміняємося місцями. Щоб у кожного було. Да, я отрежу сами 3 сантиметра. Ну, тут Ну, не хочу 2. Василь у нас як. Йому плитку не можна взагалі в руки давати, все поріже. Лоситая как. Я. А не хоче. А не хоче. Вот так. Перевертаємо, Василь, на цьому. Все ж таки 3 см, щоб ти розумів, як він працює. 2 см не треба. Це нереально. Так. Я просто щоб було краще. Майстри помінялись місцями. Василь взяв його улюблений Рубі. Він набагато довший, ну, скажімо так, простіше працювати з Раймонді з таким форматом, правда? І з'єднання немає. Бо кожне з'єднання може давати теоретичне відхилення, тому майстру треба перевірити там правилам, чи правильно з'єдналося. Ну, в іншу сторону. Ну ось. Написано. Потім перу. Ну, можна. А хоч плитка однакова, а звук роботи різців зовсім різний. Тихіше роботи. Красивейший. Тихіше. Значить менше сколів теоретично. Треба один резец выставить ну, на широко, чтобы не крутить его постоянно. Так ми тут тільки вперше робимо широко. Вот так, а? Силен. Ну що? Ну що? Ну рівно ж. А чого воно? Да. Є деякі ефекти. Ну що, мій висновок, що краще Раймонді. Раймонді. Так. Як не дивно, дивіться, таке цікаве зауваження, що тут воно 90 градусів відрізало, а у Рубі чомусь ну, плаває. Можливо, це від плитки, ну, хоча плитка та сама. Ну, сам рис рівний. Сам різ рівний. Ну, все. Так, ну що, ти що скажеш? Що ти, хто? Раймонді. Ми вже сказали, що дякую. Та що ж таке? Ну ладно, приймаємо. Майстри знають. Їм приємніше. Треба було 10-бальну шкалу, і ми б ставили по 10-бальній шкалі, а потім... До вашої уваги тепер слідуюча пара, найдорожчі, ну і теоретично найкращі, обидва італійці, це Сірі і Сігма. Сігма моя прокатна. І будемо дивитися, який з них більше сподобається. Особливості, що тут в Сірі стоять труби металеві. І по ним їздять металеві різці. Як на мене, досить надійно зроблено. В міцній алюмінієвому корпусу, величезний рычаг у Сірі. Теоретично ми будемо зараз товстішу плитку, максимально товсту попробуємо різати. Подивимося, як воно веде себе на максимально товстій. У Сігми також багато переваг. Там можна різці міняти, якщо тут не передбачено заводом виготовлення. Можна міняти, але не передбачено.
А у Сігму зараз стоїть 12 мм, можна поставити 19 мм. Ну, у обидвох майстрів Сігма, тому цікаво буде знати, хто переможе. Можно взять саму толстую плитку, что у нас Ну, есть. и уже- це потім. и уже- Це ми ріжемо ту плитку, яку ми різали всіми плиткорізами до цього. Тому ми взяли кусочки. Саш, там треба зручно. Пам'ятаєш, так як і у Шиджинга? Ну так, не так зручно, як хотів. А чого ти? Я Він же- думаю, что Стоп. О, вони ж отак. Ні, ну, так це ж незручно. незручно. Не годиться. Тут так само, якщо ти працюєш без, то воно піднімається. Ну, можу сказати, що можна дуже тонко силу Ні, ну відкидай повністю. Ти поламав? Давно. Та Васю взагалі плитку не можна давати. Він вже поламав, вже забув. Нормально. Я думаю, До речі, подивись. Отут різала Сігма. Бачиш, рівно 90 градусів. З цієї сторони і інший різав плиткоріз. Подивися. Прошу звернути увагу на якість різу. Я не пам'ятаю, якийсь інший плиткоріз різав. Подивіться, яка якість різу. А ось різала Сігма, як заводський різ. Так, що у нас? Ну ідеально прямо. Ідеально. І заводський різ. Ось. Просто фантастика. А, з цієї сторони кривенько, гляньте. Ну це ж. Що значить італійці? Просто також порівнюю. Подивіться, який різ з цієї сторони кривий. І ось подивіться ідеальний різ, який мінімально, а можна взагалі не оброблювати черепашками, просто ідеально. Так, мені подобаються ці давай плиткоризи. пробуй. Попробуй Сігмою. Але ж це залежить, я так розумію, від заточки різця, від якості різця. Хоча це прокатний різ, він вже був скільки в прокаті. це плиткорез, скоро буде сниться. Сігму? Так. А чого ти йому дав Сігму? У нього він же постійно на Сігмі працює. Я думаю, що я не знаю. Мені сподобалось дуже, ну як і в принципі і Сігми, дуже зважено можна зусилля розподіляти зусилля нажаття. Ну тут же в речах ось такий речах. Ти ж розумієш, тут самий великий речах з Можна всіх чуть-чуть, плиткорізів, які ми А можна сильно нажати. Так. тримай за оту балбешку. Я знаю. Ну звук шикарний. Сігмі простота. Так, ми не шукаємо простих шляхів. Ми до цього відрізали 3 см, правильно? Приблизно так. Десь 3,5. Тут видите, направляючи до колесика 1,6. Я відміряв 5, там От верхньої частини. А нижній? А тут? верхня. А тут А це там? 5,5 мм. Ух ти, як бало. У Сірі 6 присосок і доволі якісні присоски. У Сігми тільки 3 чомусь присоски. На таку довжину, як на мене, маловато 3 присоски.
Другой из-за того, что Ну так не треба. держит, надо и присылать. Так, слідуюче питання. Ми поки не робимо висновок, зараз ми візьмемо найтовстішу плитку, у мене там їх штук 30 я заготував, і спробуємо найтовстішу, найскладнішу плитку порізати плиткорізами. Так, тепер ми взяли плитку товщиною, керамограніт товщиною 12,5 мм. Ну, напевно, він 13 іде міліметрів. Ну і будемо пробувати різати сірі і Сігма. Подивимося, як вони впораються з такою товстою плиткою. Формат 1,20 на 60 м. Ну, це класичний формат. Це як Вася казав, як машинка оце дітям. Джин. Притримуй. Там. Щось слабеньке він і процарапав, чесно вам скажу. Що, ще раз? Не поламається. Чи ламати, що скажеш? Ну, давай попробуємо ламати. Давай. Давай пробуем. Ось спортом тут ще є. Пошире лапы мы расставим. Ні. Не прорізала. Гнеться нормально? Воно видно. Да нет. Вообще ничего. А давай сігмою попробуємо прорізати. Давай Ты стол. можешь? Стол. Життя йде. Мух пролетив. Це бджілка. Бджіл. Ні, не ламай, бо воно кудись лопне. Давай попробуємо сігмою порізати. І давай не посередині, а десь трошки з краю. Так, ти кажеш, зусилля давав на сірі звичайне, да? Ну давай я так само. Давай я Таке саме зусилля давай. Бо одна рука. Готово? Чи ти Так, знімав? так. Ну, ты что? Ну теж, бачиш, плитка настільки сурова, що А ну, давай скидаем. Ну, ми зараз спробуємо ручним плиткорізом. Ти не ламай, якщо не ламається, будемо повторювати різ, будемо сильніше давити. вже прогнувся метал на ламаку. Ні, ну такі плитки бувають, хлопці. Якби от така плитка була, то б я б свої прокатні плиткорізи ніколи б не прокат не давав би. Хто б що не казав, є така плитка, що ріжеться тільки електричним плиткорізом. Ну, і деякі фанати болгарками різать. Скажи, на цьому? Ні. Давай. Давай. Такие надо или сигмой ломателем пробовать, или... А нема дійсно ламателя. Є сігмовські ламателі, але ж... Йош, давай сильніше попробуємо давити сірі. Все ж таки там рычаг величезний. Давай спробуємо. Більше натискання. Переверни. Ну, третя спроба. І сірі, і сігма не впорались з звичайним натисненням. Зараз будемо сильно тиснути. Але сильно тиснути не завжди дає результат. Вона може взагалі при різі. Він взагалі вигибає. Бачиш, я нажимаю, Кинь. танцює. Давай. Я с перспективой поработаю.
зручно. Сразу. На сігмі зажимати набагато зручно. Так, якщо не впорається, я зараз сігмовський розламувач принесу. Ти на максимум розставляй. А, чи воно там вже поріз є? Ні, максимум. В сторону. Та ми ж з тобою перевіряли. Максимальне розставлення лапок, воно приводить до кращого результату. Ні, несу. Так, це порізали ще Сігмою, так? Сігма взяв. Сігма взяв цю плитку. Ну, давайте ще раз. Ну, у нас же ще залишився лом, глибокий переріз сірі. А де ви? Ось все. Давай. Перевертаємо? Ні, так можна звідси ж. Ломається, да. О, глянь, Дітей, вообще. ти бачиш, який ламатель хороший? З тої сторони вони. Ні, вони з тої сторони. Бачиш, який ламатель хороший. І знову Сігма, а? Так. Надо ще трошечки отак. Що її зносить? А він попав на структуру нижню. Наверное, да. О. Ну, все тепер дома. Так, я так розумію, оба плиткорізи впоралися, але тяжко. Щось дуже А ми тяжко. можемо тепер цей різ попробувати поламати сігмовським ламателем. Саме перший. Те, що ми робили, ну так, Давай тобто перше. з невеликим тисненням. Ну, якщо я не помиляюсь, то це різ сірі, по-моєму, перший раз, а оце різ сігма перший раз. А от останнє Сігма, коли вирізали, там взагалі, тобто, я так розумію, відлітало все з сторонки, Так, да? це давили з усіх там сил. А ну, чекай. Давай, і цей. Оце точно слабий різ сірі перший раз. Де він? Нічого немає. Давай спочатку цю поламаємо, потім. На. Не бігай. Бачиш? Структурна плитка. Оп, оп. Поспішив я. Це моя. Так, це я поспішив. Хоча може і ні. Ні, воно так. Ми не поможемо. Да, вот так пойдет. Так, тепер можливо. А тепер що? от, Тепер Саме- перший саме різ слабий. сірі. Перший різ сірі. Ні. Ні, не прорізала. Но ламатель цей набагато потужніший. Що скажеш? Так, і що вам сподобалось, признавайтесь? Сігма. Сігма. От Сігма. найдорожче і найкраще, я так розумію. Ну, У нас залишилася плитка, тому ми взяли цю ж плитку, товсту, яка 13 мм, і спробуємо Раймонді. Давити сильно треба, я так розумію. ух, пішла. Ну тут інакше ніяк. Ламаємо. Ну, теж якісно процарапав. Подивимося. А ну попробуй це ламателем. Ні, навіть не пробуй. Ні, Ні. щоб усі- ну Сігма ж Ну поламав, ладно, Сігму ж спробуй. поламав. Цей ламатель Сігму поламав. Поламав. Це ж Раймонді, що все по-чесному. А що ви різ Раймонді ламаєте Сігмою? А, і у Сігми такий оцей нещасний зробили розламувач маленький. Ти знаєш, для... Та ну в комплекті Бере? такий йде. Я не. Йому крутиш.
Ну, ще з цієї сторони попробую. Як ще? От впертий, а? О, а мені сподобався цей маленький. Для невеликих ломів. Який? Сігма маленький. Добре. Сігма маленький розламуватель. Я не знаю, у мене вони вийшли з ладу дуже швидко. Ні. Ні. А тепер Ні. Це інтересно. От скажи, Вась, як ми з тобою батл проводили, а? плиткарям. Це було круто. От. Оп. О! І все. Давай. Давай. Так. Впорались. Ну, скажімо так, Раймонді також рулить на рівні, він відрізав якісну плитку. А якість різу, до речі. Та огонь, огонь. І рівно, і якість різу, не треба навіть черепашками працювати. Ще є Так, а тепер у нас залишився зовсім невеличкий кусочок товстої плитки. Спробуємо плиткорізом Біхай. Ну, Біхай економ-серія, спробуємо, як він впорається. Пам'ятаєш, давити треба. Він видержав. Так, не ламай машинку. Машинку шкода. Та ти що? Ну, Мене ж та да. Тільки сігма. як серпом. На плитки треба писати, ламати тільки сігми. Раймонді не потягне. Ну, там ми казали, Біхай. Ні. А ну, тест номер 2, да, я цим ломателем попробую. Если сейчас цим ломателем ламаю, це вообще капець. Та ні, це уничтоження буде всіх. І Раймонді. Ні, не поламаю. Дуже. Ладно. Ні. Не потрібно. Ну що ж. Значить, за лінію виходить. Давай. Подожди. Сейчас я возьму ломатель, наверное. Давай. Я йду трошки, бо воно його вже. Да. Що, пішли дефекти, так? Да? Вон за лінію зайшло. Ну, значить, не... Ну-ка. Ну, так же саме. А якість різу, ну, він поламав, але якість різу бажає кращого. Отак ось зробити. Дивись, воно якесь... Різниця. Та, тут небо і земля. Да. Ну, Ролик просто маленький, я ж казав. Ролик має значення. Тут у нас ролик. Ну і якість ролика має значення. 14 чи скільки він тут? Перше місце. Це Так. Завершили батли, попробували всі. Майстри зараз зроблять свій висновок. Саш. моя думка, що перше місце це Сігма, друге місце це Раймонді, третє місце це всі інші. Ось Раймонді і Сігма, яка майстрам сподобалась. Вася, ти що скажеш? Я підтримую Сашу. Повністю. А якщо ви собі купляли? Сігма. Якщо... Можна ще внести один показатель, якби не було Сігми і не було Раймонді, то що б я собі купив? Це питання. Ну, То я б собі купив, напевно, все-таки Сігму, Слаб Катер. оцей Рубі. Ми, до речі, не попробували товстопитку різати. Хоча він... Ну, в слідуючий раз. Не все відразу. Так, хлопці, дякую.
Слава Україні! Героям. Героям слава. Ось і пройшов батл. Ну, навіть це не батл, це було просто, як на мене, найкращі плиточники, які я знаю. Приїхали і спробували різати плиткорізами для великого габарита плитку, невелику плитку. Ну, в цей раз різали плитку 1,20 м на 60 м. Мої особисті висновки хочу вам дуже коротко розповісти. Перше, що, як на мене, незручно різати плиткорізом великого формата плитку невеликого формату. Це довше, ще раз довше і незручно працювати одній людині. От незручно, треба обов'язково працювати з помічником. Це перший висновок. Друге, якщо у вас є можливість, краще купити ручний плиткоріз. Вони різні бувають, різні ціни, різні формати цих плиткорізів, але він набагато швидше і якісніше зробить різ для плитки розміром там від 60 до 120 см. Це те, що я не сумніваюся. Перше, які плиткорізи найбільше сподобались? Найбільше сподобались, якщо брати по ієрархії, це Sigma і Раймонді. Вони, скажімо так, як і були лідерами, вони так і залишаються. Вони дуже чітко і правильно працюють. Слідуючий плиткоріз, який привернув увагу, це плиткоріз Ruby Slab Cutter. Шкода, що до нього дотепер ще немає каретки або паркетки, тому його і так менше купляють. Але він міцний, надійний. Хочу звернути увагу, що на розмір 1,20 м він особливо не підходить, тому що його треба складати з двох частин і воно виходить досить габаритний. Так само, як і Ruby Slim Cutter Plus, це його попередник, який також треба складати з двох частин. Всі решта, вони одинарні шини, і тому більш-менш зручно працювати з розміром 1,20 м. Найзручніше працювати це Біхаєм, тому що він найкоротша шина. Що я хочу сказати? Але у Біхая і у Ruby Slim каретки, вони не погружні. Каретки, вони не кріпляться. І тому, як на мене, вони мають місце, звісно, на існування. Але хотілося б мати каретку, яка б кріпилася. Всі решта плиткорізи кріпляться. Але в деяких плиткорізах, такі як Shijing, таких як Сірі, є особливість, що його треба тримати, коли ви його ріжете, треба тримати двома руками. Це також не завжди зручно і до цього треба звикнути. Наприклад, такі плиткорізи, як Раймонді і Sigma, ви взагалі можете працювати одною рукою. У Раймонді величезна перевага, що ви можете кріпити присоски, вони всередині, і найтонший кусочок плитки відрізати. Бо в цих плиткорізах, якщо ви ріжете тоненьку плитку, дуже велика проблема його закріпити. Треба кріпити струбцинами, і не завжди це закріпиш струбцинами. Або хтось має тримати, але це не факт, що він втримає його. Тому, ще раз повторюсь, якщо ви хочете якісно різати плитку 1,20 м, купіть, будь ласка, звичайний плиткоріз, можливо, навіть і не дуже дорогий. І це буде найкраще рішення. Універсальності я тут не побачив. Тепер до розламувачів. До речі, як кріпляться присоски, всі присоски, які є, вони тут різні. Я проводив батл і окремо всі присоски використовував. Це ви можете подивитися окремо, як працюють присоски. Як працюють розламувачі, у мене також є порівняння батл, де я порівнював, як працюють ці розламувачі. І взагалі, майстри, і я в тому числі, зробили висновок. Якщо ви працюєте з великим форматом або з плиткою, то вам треба мати два розламувачі. Перший – це Sigma, який для самої товстої плитки, з широкої плитки, широкий розлом. І Раймонді. Раймонді, він універсальний, він підходить і до товстої, і до тоненької плитки. Тут повертається шестигранник. У нього ножки роздвигаються, він може працювати з тоненькі плитки.
він може різати, тобто розламувати плитку, якщо буде різ по діагоналі. Як на мене, унікальне рішення. І заход в плитку у нього більший, ніж у Сігми. Це також в деяких випадках застосовується. З'явилося, хочу зазначити, що зараз я перевірив, як працюють нові плиткорізи, які не працював ними. Це Ruby, Slab Cutter і Shijing. Вони обидва достойні, вони обидва працюють, і тому я їх рекомендую, звісно, до продажі. До речі, у Shijing скоро прийде в Україну паркетка для цих же шин. Тому це Shijing буде унікальне рішення, універсальне, тому що не вся плитка ріжеться ручним плиткорізом. Деяка плитка ріжеться тільки електричним плиткорізом. Звісно, і болгарками. Але болгарки, хоч і з кожухом, хоч і без кожуха, це пил і бруд. Тому пам'ятайте, що є ще електричні плиткорізи, якщо ручні не впораються, і ви можете звертатися до мене. Вони в мене є в прокаті. Так, а тепер про головне. А головне у нас що? Якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, захищайте, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!